Календарне щеплення як допуск до навчального процесу. Управління освіти, молоді та спорту Мукачівського міськвиконкому ухвалило рішення щодо заборони відвідування дитсадків, шкіл та будь-яких установ позашкільної освіти дітям, які не отримали профілактичних щеплень. Допускатимуться діти до закладів лише в тому випадку, якщо будуть мати відповідну довідку від закладу охорони здоров'я. Причина – ускладнення епідситуації і захворюваності на кір у місті. В управлінні зазначили, ситуація стабілізувалася, однак необхідно попередити можливі спалахи хвороби. Також в Україні діє закон, що регламентує цей напрямок роботи. Ми щотижнево майже фіксуємо до 10 випадків захворюваності на кір як серед дитячого, так і серед дорослого населення. Відповідно до статті 15, дітки, які не мають щеплення, не мають права відвідувати організовані дитячі заклади. Батькам невакцинованих дітей рекомендують звертатися до сімейних лікарів. Наразі у Центрі первинної медико-санітарної допомоги достатньо вакцин для проведення всіх необхідних щеплень. Кожна вакцина має своє місце у холодильнику. Живі вакцини зберігаються на першій, другій полиці, всі остальні по порядку. За минулий рік середній рівень охоплення щеплень серед мукачівців склав 75%. Дітлахи, які мають протипоказання до вакцинації, повинні мати підтвердження від лікаря. В Україні за останні два роки від корі померли кілька десятків людей, то від щеплень від корі ніхто не помер, ніхто не став інвалідом. Вони праві, тому що вони мають право відмовлятися від щеплень, але у нас є право не допускати таких дітей до організованих колективів, тому що ці діти потенційно можуть становити загрозу. Карантин триватиме до 18 лютого. А уже з початком навчального процесу медичні працівники робитимуть обхід на виявлення у дітей ознак захворюваності. Діти, які будуть мати ознаки якихось захворюваностей або простуди, не будуть допускатися до навчання. Невакциновані діти навчатимуться дистанційно. Утім, лікарі вкотре нагадують, щеплення – єдиний засіб захисту від інфекцій та смертоносних захворювань.